говори. Ходи со мной, подруга семиструнная. Вся мета полна тобой, а ночь такая лунная. Oh,
мы из Лиственной области нашей Украины, Запорожская область, Кирилівка, Азовское море. Приезжайте до нас в гости. Дуже дякую. Смачнішого сала, ніж у Сорочинці, не скуштуєте ніколи і ніде. І до вашої уваги зустріч із неймовірно талановитими дітьми. Села Скибівщина чекає тільки на вас, тільки тут, на святі сала. Тож, гуляйте в Сорочинцях! За кілька хвилин ми розпочинаємо. Почуйте самі і погукайте всіх до садиби Хіврі. Сцена чекає. Сало уже просто проситься до вашого столу. За кілька хвилин розпочинаємо. Смачної олії, ой, Бог.
і родина нікуди зібрать, і весело покуять. Отакі, господині.
Волчинський ярмарок. Танцює веселка з Ківівщинського приватного сільського клубу. Великобагачанський район. Сьогодні їх вечір, це їх сцена на святі сала, вони головні, розкішні, талановиті артистки з Ківівщинського приватного сільського клубу, хореографічний колектив «Веселка» Світлана.